На Івано-Франківщині стартували осінні продовольчі ярмарки. Проводять їх в області щороку, щоб підтримати місцевих виробників. Завдяки таким заходам підприємці мають можливість вигідно продати свій товар та знайти нових клієнтів, а споживачі можуть вигідно скупитися. У центрі приміського села Крахівці зібралися десятки виробників з різних районів Прикарпаття. Торгують усім – від картоплі, капусти до живої риби, равликів та полуниці. Біля кожної ядки чимало покупців. Гарні ціни, доступні ціни, овочі дешевше тут, риба. Іван привіз на ярмарок 1,5 тонни овочів, торгує лише кілька годин, а розпродав уже більше половини товару. Дивіться, вже, але я накладаю спереду, машина пуста, а я ззаду докладаю, обманюю покупця, щоб думали, о, в цього хлопа багато є. А чим прикривав до свого покупця? Багато говорю і здачу не даю. У фермера 5 гектарів землі в селі Чортовець на Коломийщині. Господарює на полі разом із дружиною та дітьми. Цьогоріч городина добре вродила, особливо картопля. Завдяки ярмарку чоловік має змогу швидко і вигідно продати врожай. Ну от дивіться, як я здаю вдома з поля, якомусь заготівельникові чи якомусь підприємцю, який займається реалізацією розвитку, чи має магазини, він мені дешево платить. А сюди я маю доступ, я приїхав, сьогодні мене прийняли дуже прекрасно, місце мені надали, з мене орендної плати за місце не беруть, я задоволений, я дякую владі, що вона турбується, я скину ціну на картоплі з 16 до 15. Добре людям, добре мені. Щоб привабити покупців, виробники пропонують скуштувати продукцію. Ми тільки прийшли, ще враження як таких немає, тільки завітали, знайомимося з виробниками. Олег Журавінський варить сир за власною рецептурою вже майже 10 років. Бере участь в таких ярмарках, щоб прорекламувати товар і поповнити клієнтську базу. У нас кооператив, заготовляємо молоко від людей в селі і переробляємо на місці така маленька сироварня в нас. Об'єми невеличкі, а ярмарка дає можливість якраз зібрати клієнтів, які потім замовляють на сир через відправить. Стараємося зараз не піднімаємо ціни, бо скрутно з покупцями. Пані Марія вже скупилася, взяла всього потроху. Каже, на ярмарку дешевше, ніж на ринку. І вибір гарний. А ще тут є можливість поспілкуватися з виробниками. Яєчка купила, бринзу купила, сири всякі різного виду купила. І дуже задоволена. Ціни, напевно, набагато дешевше. В центральному ринку там дорожче. Бачите, скільки людей, кожен щось треба. Та й задоволені. Яєчка дешевше, і це дешевше. Ну, гривню 100-150 я зекономила. Такі ярмарки люди чекають. Людям важливо те, що не дуже далеко треба нести. Ті самі овочі, фрукти, що є з чого вибрати, дешевші ціни на рибу, на картоплю, капусту. Організатором ярмарку є обласна військова адміністрація. В такий спосіб, кажуть чиновники, хочуть підтримати саме дрібних виробників, які часто не мають можливості представити свою продукцію широкому колу покупців. Нам зараз важливо, щоб наші товаровиробники, які створюють робочі місця, які працюють в своїй країні, які залишилися, які розвивають своє виробництво, щоб ми мали, вони мали можливість працювати. І в цьому влада має їм максимально сприяти. Ми бачимо, що ціни нижчі, як в супермаркетах. Ярмарки «Просто неба» будуть проходити на території області протягом усієї осені. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.